Усім привіт! З вами Павло Бойко та Gonzo Invest. За 25 хвилин я допоможу вам обрати стратегію інвестування, оцінити ризики, отримати прибуток та запобігти втратам. Пару місяців тому Forbes написав про мій життєвий шлях, про виграш у Верховному суді $1,5 мільйона у Ріната Ахметова, про мою угоду з X60 дохідністю, про те, що більше всього ризикує той, хто ніколи не ризикує. Але ризик завжди треба прораховувати. Мені є багато що вам розповісти. Погнали! Почати я хочу з одного простого, але дуже важливого питання, відповідь на яке допомагає людям заробляти величезні капітали. Уявіть 1000 людей без досвіду, з абсолютно однаковим рівнем інтелекту та знань. Усі вони починають інвестувати. Питання, які інвестори зароблять більше, ніж інші? Напишіть вашу думку в коментарях до відео. Перевірте себе. Підказка. Фільм «Світова війна Z» з Бредом Піттом. Там таких інвесторів було дуже багато. Це відбувається по всьому світу. Хоч у когось краще, ніж у нас. Я не знаю. Відповідь. Мертві інвестори. В прямому сенсі мертві. Американські вчені проаналізували сотні тисяч інвесторів-початківців. Більше всього заробили ті, хто відразу після початку інвестицій помер. Тому що не було емоцій, не було сотень безглуздих угод, не було панічних або передчасних розпродажів. Звісно, що це алегорія, і я маю на увазі, що дуже важливо бути холоднокровним і беземоційним інвестором в будь-якій ситуації. Не звертати уваги, коли навкруги все летить у пекло. На фондовому ринку виграють не генії, а ерудовані люди, що тримають свої емоції під контролем. Я спокійно спілкувався, коли на мене наставляли зброю. Чи олігарх Андрій Веревський переходив межу закону і погрожував мені. І, звісно, незворушно реагую на будь-яку ситуацію на ринку. Криза, афера власника, війна чи дефолт – це просто відні дані для прийняття рішень. Це трохи екстремальні приклади, а вам необхідно оцінити, чи зможете ви спокійно приймати рішення, коли настає форс-мажор. Пригадати, як ви сприймаєте звільнення з роботи, переїзд чи початок війни. Визначити вашу готовність до втрати 10, 30 чи навіть 50%. Або обрати ті стратегії, де це неможливо. Суть у тому, що купити будь-який якісний актив чи фонд і тримати його максимально довго. Так ви спокійно пройдете будь-які коливання ринку, не продасте на паніці чи при першому прибутку. Також ви дуже зекономите на платежах брокеру, бо чим менше у вас угод, тим менше ваші витрати. Тепер ви зрозумієте, чому деякі брокери мене не люблять. Також ви оптимізуєте свої податки, бо вони платяться тільки при закритті угоди. Якщо ви не продаєте актив 10 років, то і податкові зобов'язання не виникають. Краще заробити 150% за 10 років на одній угоді, ніж 180% на 30 угодах. Не кажучи вже про те, що ви зекономите багато часу і нервів. Цей спосіб дуже легкий у використанні, але потребує дисципліни і терпіння. Іноді ви можете побачити дуже великі просадки, як зовсім недавно при введенні тарифів Трампом чи епідемії корони. Well, stocks tumble for a second day as financial markets suffer the biggest two-day drop since the pandemic. The economic fallout from President Trump's tariffs has heightened concerns of a recession and a global trade war. The Dow Jones Industrials fell more than 2,200 points, erasing more than a year of stock market gains. Вам потрібно інвестувати однакову суму кожного періоду. Наприклад, щомісяця інвестувати $500. Головне – робити це, незважаючи на все, що відбувається навкруги. Так ви змусите себе купляти дешево під час криз та зменшити ризик зайти повністю на піки перегрітого ринку. Це дуже добре підходить для інвесторів,
що мають регулярні доходи або отримують зарплату. Це дуже легко реалізувати на практиці, і це привчить вас до дисципліни. На зростаючому ринку ваша дохідність буде менша, ніж при разовій інвестиції, на падаючому з точністю до навпаки. В довгостроковому періоді, скоріш за все, дисципліна і регулярність цього методу забезпечать вам гарний дохід. Практично будь-яка інвестиція потребує аналізу як мінімум фінансових показників, а набагато краще розумітись у менеджменті, маркетингу, дослідженнях, продукті, конкурентах та безлічі інших показників. Прочитати сотні книг та звітів. Де взяти на це час, а найголовніше – бажання. Але ви можете мати дохідність на рівні якоїсь галузі чи економіки країни, нафтових вишок Північного моря чи комерційної нерухомості Квебека, або як у облігацій азійських країн, що розвиваються. Вам лише треба купити ETF-фонд. І це діє практично для будь-яких активів. Наприклад, дуже важко купити самому акції 4000 найбільших компаній Америки. Але є фонд Vanguard Total Stock Market ETF, котрий це зробить, і ви купите його маленьку частину. Фонду це зробити просто. Все автоматизовано, і тому для вас комісійні будуть дуже маленькі. Ви будете заробляти дуже близько до росту усього ринку США. Індексні фонди – це дуже гарна стратегія. Більшість навіть професійних учасників ринку програє їм в дохідності. Vanguard made institutional quality bond funds available to everyone, with experts scrutinizing thousands of bonds and implementing repeatable strategies to maximize returns. In fact, 90% of Vanguard's active bond funds outperformed their peers. Частину прибутку, звісно, з'їдають комісійні, спреди і багато чого іншого. До того ж, насправді, талановитих людей з залізною дисципліною не так вже і багато. В інвестиціях виграють мертві інвестори. Ті, хто не відчувають емоції в будь-яких ситуаціях і холоднокровно приймають рішення. Купівля ETF – це гарне рішення, котре зробить вас заможним. Звісно, ви можете спробувати інвестувати самостійно або вибрати професійного керуючого, щоб обігнати ринок. Але це вже інша справа. Цієї стратегії легко дотримуватися. Ви будете нести маленькі витрати, мати широку диверсифікацію та легше зможете дотримуватися дисципліни. До мінусів можна віднести неможливість обігнати ринок. А все-таки середня дохідність в 10, чи 15, чи 20% річних на 20-річному періоді дасть дуже різний результат. 1000 перетвориться на 6 тисяч, або 16 тисяч, або 38 тисяч. Кожен відсоток дохідності чи розмір комісії грає величезну роль. Наприклад, 50% в іпотечну кризу 2008-го. It was the worst day on Wall Street since the crash of 1987. Because we're now down 43%. What in the world is happening on Wall Street? Або десятиріччя бездохідності, якщо зайшли на піку ринку. Хоча насправді будь-які стратегії можна поєднати, адаптувати під вас та мінімізувати ризики. Вам необхідно купувати компанії, які постійно платять гарні дивіденди. Ви будете отримувати постійний грошовий потік, на який зможете жити. Як бонус, ці компанії мають меншу волатильність, і їх дуже багато на ринку. Coca-Cola – дивіденди безперервно з 1920-х років. 60 років поспіль підвищує виплати. Дивідендна дохідність біля 3%. Procter & Gamble – виробник брендів Tide, Gillette, Pampers, Oral-B. Також 60 років поспіль підвищує дивіденди. Дивіденди біля 2,5%. Нафтові та газові гіганти Chevron та ExxonMobil. Більше 30 років стабільних виплат біля 3,5%. Улюбленець дітей та дорослих – Макдональдс. Найбільша мережа фастфуду у світі. 48 років поспіль підвищує дивіденди. Дохідність біля 2%. Замість їсти Big Tasty краще купувати пару акцій і пробігти крос, як робимо ми з Андрієм Соланцем. IBM – технологічний гігант, фокус на хмарні рішення та штучний інтелект. Більше 100 років поспіль платить дивіденди. 28 років поспіль зростання. Дохідність біля 4%. Обрати можна на будь-які смак і вподобання.
Але основний мінус в тому, що дивідендні компанії зростають повільніше, ніж інші. Так що в ідеалі все, як завжди, треба зважити. Можна розподілити свій портфель між різними класами активів – акції, облігації, нерухомість, сировина чи будь-що. Наприклад, ви можете зробити класичну пропорцію – 60% акцій і 40% облігацій. Це зменшить ваш ризик інвестицій та дасть стабільність у кризах. Але довгостроково він дасть дохідність меншу, ніж портфель, створений тільки з акцій. Для того, щоб поєднати переваги такого портфеля і зменшити його недоліки, ви можете обрати більш складну варіацію цієї стратегії. Ви можете спланувати пропорції, на які купуєте акції і облігації, змінюючи їх в залежності від дохідності і стану ринку. Наприклад, при рівній дохідності обох активів купуєте 50/50 акції та облігації. При падінні дохідності акцій, коли ринок перегрітий, а дохідність облігацій висока, то 70% в облігації, а 30% в акції. І навпаки, в довгостроковому періоді акції суттєво дохідніші облігацій, але на окремих періодах облігації можуть давати гарантовану дохідність в рази більшу, ніж потенційну від акцій. Плюс облігації захистять ваш портфель, коли на ринку сформувалась бульбашка. Ці пропорції можуть бути в різних варіаціях. Наприклад, додаєте нерухомість після обвалу ринку нерухомості, або золото при високій інфляції, або нафту та алюміній, коли очікуєте, що буде суперцикл сировинних цін на зростанні виробництва в Індії. Ця стратегія заснована на фундаментальному аналізі. Я використовую її усе своє життя. І вона точно непроста, але сказати про неї треба обов'язково. Ви аналізуєте усі фінансові показники компаній в розрізі десятиріч, доходи та витрати компаній, вартість обслуговування боргу, грошовий потік та структуру собівартості продукту, особистість та чесність власника, дії менеджменту та атмосферу в колективі, законодавство, світові і національні ринки, стратегію конкурентів та макроекономічні тренди. І дуже багато усього іншого. Проаналізувавши усе це, визначаєте для себе справедливу ціну компанії. Порівнюєте свою оцінку з поточною вартістю компаній. Якщо виходить отримати суттєву знижку, то купуєте. Якщо якісна компанія продається з величезним дисконтом, то купуєте на велику долю вашого портфелю. Я користуюсь тим, що ринок схожий на маніакально істеричну людину. В момент паніки готовий продавати за безцінь, а в момент ейфорії купує в десятки, а то і сотні разів дорожче справедливої вартості. Завдяки цій стратегії з 2017 по 2024 рік мої інвестори заробили 1561% в той час, коли S&P 500 виріс на 159%, а український ринок обвалився внаслідок війни. Буду радий бачити вас серед моїх клієнтів. А поки попрошу поставити лайк. Це дуже добре просуває такі освітні відео. Звісно, в цій стратегії є свої ризики. Усі ми можемо помилитись. Він потребує багато часу і глибоких знань та витримки. Дешеві компанії можуть дуже довго залишатися недооціненими, залишаючи вас без прибутку. Але для мене це єдиний спосіб, як мати дохідність набагато більше середньої. Звісно, іноді програючи ринку. Куди ж без цього? Це купівля акцій швидкоростущих компаній – Tesla, Nvidia, Amazon. Ті, хто купили дуже рано, то змогли в рази обігнати ринок, заробити величезні статки. Головне – правильно поєднувати цю стратегію з вартісним інвестуванням. Купляти компанію, коли вона недооцінена, а не коштує набагато дорожче будь-якої розумної оцінки. Бо навіть дуже гарна та перспективна компанія може бути настільки переоціненою, що десятки років ви будете отримувати по ній збитки. Компанія, яка за 20 років обжене усіх інших гравців на ринку, повинна бути екстраординарною, мати талановитого та чесного власника або генерального директора, здібних топ-менеджерів та кадровий резерв.
Завдяки здоровій атмосфері, справедливій оцінці досягнень та перспективам розвитку наймати найкращих з тих, хто є на ринку. Повинна вміти продавати та рекламувати краще, ніж інші. Мати ефективну систему наукових досліджень і швидко адаптуватись до технологічних змін. Повинна орієнтуватись на довгострокові результати та робити все для підтримання рентабельності продажів. В будь-якій ринковій ситуації повинна чесно та відкрито спілкуватись з своїми акціонерами та всередині компанії. Можна продовжувати дуже довго, але суть одна – це повинна бути видатна компанія. Щоб визначити таку, вам потрібно розумітись на цьому бізнесі, поспілкуватись з конкурентами, працівниками компанії, постачальниками, покупцями, з тими, хто її ненавидить та обожнює. Коли я, ще будучи студентом, відкривав першу точку на ринку в Харкові, я купляв каву і проводив вечір з різними працівниками ринку, щоб оцінити, що мені і як краще зробити. Сьогодні я де-факто роблю те ж саме, тільки на іншому рівні. Якщо ви впевнені, що знайшли таку компанію, вона ще не стала шалено переоціненою, то як мінімум варто купити трохи акцій. Але сьогодні це точно будуть не Tesla, Nvidia чи Amazon. Це інвестиція в майбутнє. Інвестиція в галузь, котра переверне світ, а вас зробить ультразаможним. Інвестиції в штучний інтелект, відновлювану енергетику, біотехнології та робототехніку. Але такі інвестиції мають і інший бік. На дворі кінець 50-х. Китай розпочав кампанію «Великий стрибок уперед» та вбиває усіх горобців. Настає голод. Фідель Кастро захоплює владу на Кубі, націоналізувавши весь бізнес та створивши однопартійну диктатуру. Con que la revolución cubana sabe también pelear y ganar batallas en este campo. США живуть в іншому світі. Уяву молоді захоплюють Елвіс Преслі та Мерлін Монро. Винахід транзистора спричиняє революцію в електроніці. These tiny transistors are destined to play a big part in our electronic age. They will make possible smaller, more compact electronic devices. Паралельно розвивались комп'ютери та реалізовувалась космічна програма США. Індустрія венчурного капіталу зароджувалася в Каліфорнії, і гроші потекли потоком в компанії майбутнього. Світ насправді змінився. Будь-які компанії, що додавали у назву слово «Electronics», миттєво ставали улюбленцями біржі, навіть якщо бізнес мав слабке відношення до технологій. Усі сподівались, що бізнес Stronix у назві – це майбутнє IBM. Компанія могла торгувати скотом. Її корови паслися на галявинах та їли сіно в Арканзасі. Але в її назві є Tronix. І це змінює усе. Промінь світла пронизує темряву і підсвічує назву бізнесу. Процесори допоможуть збільшити надої молока. Ціна акцій – X10. With the transistor, man has gone far toward matching some of the capacity of the human brain. У кінці 50-х років понад 50 нових компаній із Stronix у назві вийшли на біржу. Teltronics, Astronix, Videotronics, Electronucleonics. Більшість з них були дрібними бізнесами без реальних прибутків. Ціна акцій іноді зростала у 5 та 10 разів за кілька місяців. Проходили абсурдні IPO компаній, що навіть не мали продуктів. Лише бізнес-плани. І це не унікальна історія на фондовому ринку. Це повторюється десятки разів. І кожен раз люди очікують, що все завершиться інакше. Але кожен раз настає розплата за жадібність. У 1962 році фондовий ринок США різко впав. S&P 500 – мінус 22% за півроку. Більшість нових компаній збанкрутували протягом кількох років. Ті, що вижили, впали в середньому на 80%. Лише кілька справжніх технологічних гравців стали довгостроковими переможцями. Texas Instruments, Fairchild Semiconductor, IBM. Але це було тренуванням перед кризами Nifty 50 та доткоми, перед майбутньою криптокризою, а може і штучного інтелекту.
Стратегія інвестицій в швидкоростущі компанії може дати великі прибутки, а може спалити велику частину вашого капіталу. Питання тільки в тому, наскільки раціонально ви зробите вибір. Купівля компаній майбутнього – це розщеплення атому, що може дати найдешевшу електроенергію в світі, а може зробити непридатним для життя ріки, ліси та цілі міста. Ви інвестуєте в сектори, що виграють від зміни економічного циклу, так як купляв нафтові та металургійні компанії. Коли ціни на сталь сильно йдуть вниз, деякі металургійні гіганти можуть бути збитковими і коштувати дешевше річного прибутку в гарні роки. Набагато дешевше своєї балансової вартості. Нафта по 40 та по $150 – це діаметрально різна ціна на видобувні компанії. Тут варто слідкувати за поведінкою сировинних трейдерів та макроекономікою, зробити правильну ставку в потрібний момент. Все-таки деякі стратегії з сьогоднішнього відео трохи складніші, ніж можуть здатися на перший погляд, але завжди можна взяти якісь елементи практично з кожної з них. Тут є величезне різноманіття стратегій. Купляти по графіку після 2 голів та плеча, займатися скальпінгом чи дейтрейдингом, купувати компанію напередодні очікуваної звітності чи злиття, торгівля з плечем, опціонні та ф'ючерсні стратегії. Я тримаюсь від цього подалі, тому що це суперечить моїм поглядам, темпераменту і стратегії. Єдине, що я використовував в своєму житті, це гра на пониження та короткострокова торгівля сировиною, обмежуючи спекулятивні стратегії 5% власного капіталу. Усі минулі рази спекуляції давали мені прибуток. Зараз, вперше в житті, можливо, я буду мати збиткову угоду, і це буде спекуляція на NASDAQ. Я не раджу новичкам займатися спекуляціями. Якщо ви все ж вирішите спробувати, то хоча б обмежте спекуляції невеликим відсотком капіталу. Починав я з розповіді про мертвих інвесторів, а закінчу словами про живих інвесторів. Бути біологічним роботом. Приймати рішення, незважаючи на емоції. Завжди все прораховувати. Фундаментальні показники, електоральні вподобання та технологічні зміни. Розумітися в історії, психології та культурі. Бути мертвим інвестором. Щось це звучить занадто складно. Ви же просто хочете сформувати подушку безпеки та заробити грошей, а не від ранку до ночі сидіти над показниками та книгами. Бо усі ми живі люди з своїми страхами та слабкостями. Практично усі з нас не планують присвячувати своє життя фондовому ринку. У порятунок приходять прості стратегії, котрі в більшості випадків забезпечують вам кращу дохідність, ніж активна торгівля на фондовому ринку. Купити ETF-фонд, купити і тримати, математичні пропорції акцій та облігацій. Практично все з сьогоднішнього відео підходить для інвестора-початківця. Всього цього вам буде дотримуватись відносно легко. Головне – почати інвестувати. Чим раніше, тим краще. А там у вас постане вибір. Використати прості стратегії, почати самостійно інвестувати, звернутися до професіоналів на ринку чи просто купити квартиру. А наприкінці хочу сказати найголовніше. Найважливіше – це не гроші. Найважливіше – займатися улюбленою справою та кайфувати від життя. Кайфуйте та заробляйте і будьте живим інвестором.